Особливістю цього нашого фестивалю, байкерського фестивалю, в цьому році буде, так як вся Україна відзначає 100-річчя від початку Української революції, створення Української Народної Республіки, саме в нашому фестивалі приймають участь реконструктори, які будуть витворювати події цього часу. І зрозуміло, самий врочистий момент – це буде підняття державного прапора, і це буде салют в честь тих героїв, які боролися за незалежність України. Це буде дуже гарне дійство, це буде і для дітей, це буде реконструкція бою, такого місцевого бою в містечку, як відбувалися бої саме в цей час. І зрозуміло, це от те нове, що ми привносимо до нашого фестивального руху. Ми хочемо відтворювати ті події, які в реальності відбувалися на цих теренах, і саме головне – боротьба за незалежність нашої держави.